Понад 320 тисяч ракетних ударів окупанти завдали по Запоріжжю та області з початку повномасштабної війни. Внаслідок російської агресії загинуло 634 цивільних, з них 38 дітей. Пролунало більше ніж 4600 повітряних тривог, що становить понад 180 днів. 33-ю річницю незалежності сьогодні святкує Україна. 10 років в умовах російсько-української війни, третій рік повномасштабного вторгнення. Цей матеріал ми присвятили тим, хто нині творить нову історію нашої країни. Брав участь у запорізькому контрнаступі та щоденно відбиває ворога на нульових позиціях області. Військовий на позивний «Рапан», бойовий медик у лавах 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Карадаг». У цивільному житті працював барменом у Тернополі, а нині рятує життя побратимів та штурмує російські позиції, аби звільнити українські території. Коли таке горе в країні, не міг якось сидіти осторонь. Рапана ділиться. В свої 23 вже пережив чимало подій на фронті, тож зізнається, платить високу ціну за незалежність – кров'ю, біллю та загибелю побратимів. Для мене незалежна Україна – це та домівка, в якій мені повезло народитися, в якій я хочу виростити своїх дітей, з розумінням того, що їм нічого не загрожує. І я впевнений, що під кінець цієї війни ми тільки підкреслимо незламність духу і незалежність нашого українського народу. Його робота – це ризики та небезпека. Адже він щоденно рятує людей з-під завалів та ліквідовує пожежі, які виникають після обстрілів. Микола Гаврилюк – пожежний рятувальник у прифронтовому Гуляйполі. Микола з міста Пологи, яке нині перебуває в окупації, всього в 10 кілометрах від Гуляйполя. Рятувальник за власним бажанням залишився працювати у прифронтовому місті попри ракетні удари, аби бути ближче до рідного дому. Для мене незалежність – це дихати вільним повітрям, мати змогу поїхати в будь-яку точку нашої країни, навіть 10 кілометрів тих, що я не можу подолати ще до свого дому. Це є великий тягар. А незалежність – це відчувати себе вільною людиною. Він рятує життя поранених після ворожих обстрілів. Андрій Овчаренко – завідувач відділення інтенсивної терапії однієї із запорізьких лікарень. Андрій розповідає, до лікарні надходять пацієнти не лише із Запорізької, а й інших прифронтових областей країни. Тож навантаження зростає щодня. Для мене незалежність, мабуть, це безпека. Безпека нашого народу, перш на все. Як ми виборюємо, як медики, свою незалежність? Ну, я думаю, нашою працею, нашою важкою працею. Кожен день і кожну ніч ми тут 24/7. Це велика ціна. Найважливіше, що може бути, це життя людини. Його покликання – допомога людям. Руслан Хафізов – запорізький волонтер, який працює в прифронтових громадах області. З 24 лютого Руслан та його команда надали гуманітарної допомоги 8 тисячам людей. Евакуювали до Запоріжжя близько 200 та безоплатно прихистили кожного у шелтері. Для мене незалежність – це жити вільної країни, незалежної, коли ми самі вирішуємо, як нам жити, як нам будувати своє життя, як нам будувати з ким відносини, нам ніхто це не диктує. І я вірю, що наша незалежна Україна, вона буде вільною, незалежною, посміхаючоюся і дуже-дуже благословеною.